підвищення ціни на рідкий хлор підприємством «Дніпроазот» може містити порушення антимонопольного законодавства. Такий висновок оприлюднив сьогодні Антимонопольний комітет України. За словами виконувачки обов'язків голови комітету Марії Ніжник, аби комітет міг надати конкретні рекомендації, потрібно більше інформації. Щодо підвищення цін на товари акціонерного товариства «Дніпроазот», у тому числі на хлор рідкий, наданої акціонерним товариством «Дніпроазот» інформації недостатньо для надання висновку стосовно наявності в таких діях ознак порушення законодавства про захист економічної конкуренції, передбачених пунктом 1 частини 2 статті 13 Закону України про захист економічної конкуренції. Нагадаю, підприємство «Дніпроазот» – єдиний виробник рідкого хлору в Україні, що використовується для водоочищення на більш ніж 170 водоканалах. 15 червня воно призупинило роботу. Як пояснюють на підприємстві, це сталося у зв'язку з підвищенням ціни на газ. Через це виник дефіцит хлору для знезараження питної води. Голова правління акціонерної компанії «Дніпроазот» Сергій Сидоров повідомив, що підприємство до запуску виробництва рідкого хлору готове. Коли саме відновиться робота і чи зросте ціна на рідкий хлор, підприємство ухвалюватиме рішення після того, як вивчить висновок Антимонопольного комітету. Нам необхідно розуміння, чи зможемо ми бути захищеними від можливих санкцій Антимонопольного комітету, які призведуть до повного банкрутства виробництва і знову призведе до втрат у виробництві хлору. Нагадаю, напередодні віце-президент Української асоціації водоканалів Ольга Бабій повідомила, що ситуація з хлором в Україні складна. Запасів для безперебійної роботи водопостачального підприємства Кіровоградської області вистачить на 1-2 доби. Виконуючий обов'язки генерального директора підприємства Дніпро-Кіровоград Олександр Головченко інформацію заперечив. Повідомив день за днем, що хлору для роботи підприємства достатньо.